Аграрії на межі відчаю. Поля, які засівали озимими, виявилися чорними. Кажуть, спочатку зерно посіяли у суху землю, потім дощів не було, паростки в зиму увійшли слабкі, і їх остаточно добив мороз. Це чи не єдине поле в господарстві, де залишилось жито. Його сіяли ще на зиму, зовні воно виглядає досить зеленим. Але якщо придивитися, можна побачити, що містами на рядках зовсім відсутні паростки. В агрофірмі «Базалівський колос» ще на Чугуївщині понесли страшенні збитки. Кажуть, довелося пересівати 90% полів. Головний агроном Надія Калашнік демонструє поле з ячменем. Каже, більшу частину вирішили пересіяти кормовими культурами, щоб було хоча б чим годувати худобу. Мовляв, на врожай хліба в цьому році сподіватися нічого. Взагалі, можна сказати, що на всіх полях у нас пшениця пропала зимою. Будемо пересівати такими культурами, як кукурудза, овес, горох, ну, в общем, однолітніми травами. Натомість в обладміністрації оперують зовсім іншими цифрами. Найстрашніші прогнози не виправдилися, каже губернатор. За його даними, доведеться пересівати лише 30% озимини. Засівати землі планують у дусі радянських часів кукурудзою. Саме на неї покладають надії щодо виконання плану хоча б у валовому продукті. На сьогоднішній момент, я думаю, все готово к тому, щоб ми виконали планове завдання і більше 107 гектар. Було посіяно кукурудзою, що дасть можливість Харківській області хоча б повторити ітоги 2011 року по валу. Не посходили озимі не тільки на Чугуївщині. Пересівати поля довелося аграріям Красноградського, Лозівського, Первомайського та Дергачівського районів. Колгоспники констатують, критична ситуація взагалі в усій країні. Ярову пшеницю аграрії не посіяли, адже свого насіння не вистачає, закупати його дуже дорого, а тепер вже й запізно. Я проїхав по Україні 21 область, подивився, ситуація в середньому приблизно наша. Може, койде краще, а в основному така. Я по Україні не маю права говорити, для цього є міністр, він дивиться краще. Ну, я думаю, що цей рік появляться проблеми із зерном. Тож його, скоріш за все, доведеться закупати за кордоном, кажуть аграрії. А це значить, що восени ціна буханця може істотно підскочити. Тетяна Доцяк, Євген Руденко, агентство телевидения новості.